Епідемії грипу на Дніпропетровщині немає. Про це повідомив інфекціоніст, доктор медичних наук Віктор Маврутенко. За його словами, єдиною профілактикою від захворювання є своєчасне щеплення. Протипоказань до вакцинації немає, окрім індивідуальної непереносимості. За законом України щеплення від грипу не є обов'язковим, тож безкоштовних вакцин немає. Безкоштовно вакцинуватися можна лише за рахунок підприємства, на якому працюєте. Нам завозять бельгійську вакцину. Вона якісна, вона сертифікована. Розумієте? І безпечна. Її можна робити 6 місяців до самих останніх. Ще у нас є корейська вакцина, теж якісна.